Вітаю! Нам потрібно знайти корінь квадратний зі 100. Запишемо це більшими символами. Корінь квадратний зі 100. Коли перед вами ось такий запис, то це означає, що вам потрібно добути додатний корінь квадратний, тобто знайти додатне значення кореня. Якщо ви знайомі з від'ємними числами, то, напевне, здогадуєтеся, що корінь може мати і від'ємне значення. Проте ось такий символ означає додатний корінь квадратний, додатне значення кореня. Що ж, давайте розбиратися, що взагалі від нас хочуть. Ми маємо знайти число, додатне число, яке помножене саме на себе дорівнює 100. Що ж це за число таке, яке у добутку саме з собою дорівнює 100? Подивимося. Якщо ми помножимо 9 саме на себе, то отримаємо 81. Помножимо 10 саме на себе і отримаємо 100. Отже, це дорівнює 10. Хоча ні, давайте запишемо ще один крок. Це дорівнює кореню квадратному, проте замість 100 ми запишемо 10 помножити на 10. А корінь квадратний з числа, скажімо так, помноженого саме на себе, дорівнює цьому самому числу. Отже, це дорівнює 10. Таким чином, корінь квадратний зі 100 дорівнює 10. Цю саму істину ми можемо записати і по-іншому. 10 у квадраті, а це ніщо інше, як 10 помножити на 10, дорівнює 100. А наразі все, і до зустрічі на наступному уроці!